День прапора. Як відзначають державне свято, розкажемо докладно. Слава Україні! Глава британського уряду привітав нашу країну зі святом. І скаржилися на США, отримали самі. У Радбезі ООН розкритикували Росію. Найважливіші події п'ятниці. Оглянемо в новинах у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Отже, сьогодні в Україні відзначають День прапора. На загальнодержавному рівні його запровадили ще 2004 року. Синьо-жовтий стяг став офіційним символом країни фактично з вересня 91-го, після рішення Президії Верховної Ради України. Щороку на честь свята відбуваються урочисті заходи. Зокрема, о 9-й ранку у столиці та в інших населених пунктах України проводять офіційну церемонію підняття державного прапора. І цьогоріч у церемонії підняття прапора вперше взяв участь новообраний президент Володимир Зеленський. Дійство відбулося на Софійській площі столиці. Особливістю нинішньої церемонії стало присвоєння почесних найменувань підрозділам Збройних сил. Так, 28-ма окрема механізована бригада носитиме ім'я лицарів зимового походу. 92-га – кошового отамана Івана Сірка. 17-та – танкова криворізька бригада Костянтина Пестушка. 456-та бригада транспортної авіації Дмитра Майбороди. З почесними назвами – нацгвардійці та прикордонники. 15-й полк Нацгвардії став Слов'янським. Південне територіальне управління – Одеським. 105-й прикордонний полк носитиме ім'я князя Володимира Великого. 17-й прикордонний загін полковника Олександра Жуковського. 92-й окремій механізованій бригаді почесне найменування імені кошового атамана Івана Сірка. Та надалі іменувати її 92-га окрема механізована бригада імені кошового атамана Івана Сірка. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Володимир Кокарєв. І сьогодні о 9-й ранку державні прапори піднімали по всій країні від заходу до сходу, у великих містах та в маленьких селах, на всіх центральних вулицях та площах. Як відзначали свято, про це в наступному матеріалі. У Запоріжжі на Хортиці синьо-жовтий стяг підняли на кургані біля музею Запорозького козацтва. Це один з найвищих флагштоків в Україні – 90 метрів над рівнем Дніпра. Право здійняти прапор надали командирам 55-ї окремої артбригади та ще кільком учасникам бойових дій на Донбасі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув за цей прапор і за незалежність. Прапор – це вже наша новітня історія, це захист нашої державності, нашої культури, нашої віри, нашого народу. Синьо-жовтими кольорами сьогодні засяяло і місто Дніпро. Більше 300 стягів замайоріли у вікнах міської ради. Сотні знамен заполонили сьогодні і золотоношу на Черкащині. Їх на центральну площу міста винесли військові. Як нагадування, що ми святкуємо в час, коли на Донбасі триває війна за вільну та неподільну Україну. Ми не забуваємо про своє оце коріння, про свої оці звичаї і традиції, тому що ми Україна, ми єдині, і наша сила в тому, що ми бережемо свої ці традиції. І сьогодні, я думаю, нам це вдалося. У Харкові День прапора святкували флешмобом. Біля пам'ятника Незалежності з великих літер склали вислів. Харківщина вітає з Днем прапора. Це не просто прапор, це прапор, за який проливали кров наші хлопці на Сході, які боронять там нашу державу, наше мирне небо, за наших дітей, за наших батьків, за наших рідних. Флешмобом вшановували державний прапор і в Івано-Франківську. Сотні містян на площі перед міською радою вишукувалися з аркушами паперу блакитного та жовтого кольорів, утворивши живе знамено. Я впевнений в тому, що у нас прекрасне майбутнє, що ми будемо прекрасною, сильною, потужною, заможною країною. І про це хотів би сказати, щоб пам'ятали всі. Степан Волковецький – один із тих, хто цього дня 28 років тому з групою народних депутатів вперше вніс синьо-жовтий український прапор у сесійну залу Верховної Ради. Відтоді, каже, щороку вивішує стяг у своєму вікні. Моє побажання, щоб ми, наші громадяни, найперше жителі Івано-Франківська, щоб ми на День прапора встановлювали в себе, в квартирі, у вікні синьо-жовтий прапор. Для мене це синьо-жовтий прапор – це символ моєї національної гідності. Синьо-жовтий прапор для українців – це не просто полотнище на флагштоку. За останні 5 років він став справжнім символом незалежності та незламності нашої держави. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Світлана Шикера, Олександр Яновський, Павло Тимошенко, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер».
У Кропивницькому військові 3-го окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго, легендарні кіборги, влаштували змагання з армреслінгу. Рукоборство приурочили до державного свята. Бачила силу українських захисників Олена Бринза. На плацу 3-го полку військові розігріваються перед початком змагань з рукоборства. Змагаються у 7 вагових категоріях на ліву та праву руки. Майстерність та силу богатирів оцінюватимуть професійні судді. Кість, кість. Це боєць з позивним Яр. У 3-й полк прийшов з добровольчого батальйону. За його плечима не один бій з загарбниками. Пусть там тяжела ситуація в зоні бойових дій, у вас якийсь от такий безслов. Ви, виходить, ну, чувствуєте зі своїми товаришами, що ви як би вже пов'язані на всю життя. Ми робимо те, щоб ви тут мирна життя, люди ходили тут, улыбались, как бы отдыхали. Яр захоплюється рукоборством вже кілька років. Каже, армреслінг допомагає знімати психологічне напруження. Ну, це такий дуже сильний силовий вид спорту, який вимагає сильні зв'язки, крепкі пальці, кисті. Ну, якби відчуття сили постійно в руках. Тому він іменно от цим і привлек. Бути у відмінній фізичній формі для військового майже обов'язок. А такі змагання стимулюють бійців покращувати свої здібності, переконане командування полку. Ми цим хочемо показати, що насправді у нас в здоровому тілі здоровий дух. Ми показуємо і нашим громадянам України, і нашим ворогам, що ми є потужні, ми є сильні, ми є здорові і фізично розвинені міцно. Тобто справжні козаки. За перемогу в кожній ваговій категорії, крім відзнак, бійці отримують 3 додаткові вихідні, щоб найближчі свята провести в родинному колі. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Український прапор сьогодні підняли на центральній площі Брюсселя. Так, наші співгромадяни долучилися до загальноукраїнського флешмобу і святкування на честь одного з найголовніших символів країни. На власні очі усе бачила Олена Зоріна. Прапори країн ЄС, Євросоюзу і рідний. Бельгійський у Брюсселі чи не на кожному кроці. Біля державних установ, дипломатичних представництв і просто посеред вулиці. Але сьогодні й український стяг замайорів у серці Європи. Святкування на честь Дня українського прапора починаються із самого ранку. Під українським посольством збираються люди у вишиванках, представники української громади і дипломатичного корпусу. Все задля урочистого підняття прапора. Це символ єдності, це символ боротьби за незалежність України. І станом на сьогодні ця боротьба не завершена. Ви прекрасно знаєте, що ми не можемо бути спокійними без того, щоб Крим, який був незаконно анексований, не повернувся в Україну, і території, які під окупацією, не знайшли свій мирний час. А це вже Гранд Плас, центральна площа Брюсселя. Зазвичай тут натовпи туристів. Саме тут сьогодні розгортають український прапор. Хотіла сказати, що ось ми українці, ми єдині у всьому світі, ми підтримуємо одне одного і завжди готові підтримати. Так як я зараз проходжу практику в дипломатичній місії при Європейському Союзі, звичайно, я долучилася до цього свята як справжня українка. А от українка Раїса вже тривалий час мешкає в Німеччині. Приїхала до Брюсселя зі своєю туристичною групою. Не стримує емоцій, побачивши рідний стяг. Погляньте, це українці з Бельгії і туристи, і в них український прапор. Жінка каже, вдома буває раз на півроку. Нагадує про батьківщину, у Німеччині вишиванка. А от українського прапора немає, бо він її дуже розчулює. Я зразу буду плакати. Дуже, дуже важливо, да? Мої діти в Україні, моя сім'я в Україні. Для мене дуже важлива Україна. Заради фото з рідним символом Раїса навіть зупиняє екскурсію. Український прапор сьогодні тут аж надто популярний. Із Брюсселя Олена Зоріна, Євгеній Камінський. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». Прем'єр-міністр Великої Британії заговорив українською. Борис Джонсон став одним із багатьох британських політиків, які записали привітання із 28-ю річницею Дня Незалежності. Відеоролик підготували в українському посольстві в Лондоні. І як далася депутатам та прем'єру українська мова та про що вони говорять, розкаже Світлана Чернецька із британської столиці.
Українські дипломати в Лондоні вирішили зробити незвичайне привітання до Дня Незалежності. І для цього змусили говорити українською визначних британських політиків. Серед них члени Палати лордів та Палати громад парламенту, колишні міністри оборони та культури та сам прем'єр-міністр Борис Джонсон. Слава Україні! Це вперше в історії голова уряду Великої Британії заговорив українською. Борис Джонсон одразу ж відгукнувся на пропозицію українського посольства. Щойно йому подзвонили з проханням, сказав «приїжджайте». Політики продекламували вірш «Україна» Тараса Петрененка. Він більш відомий як пісня і часто вважається неофіційним гімном країни. Ну, насправді ми хотіли зробити щось особливе, щось надзвичайно символічне, таке, що ніхто ніколи не робив у світі. І прийшла ідея, спочатку ми думали про пісню, але виявилося, що це занадто амбіційна ідея, але, до речі, ми резервуємо за собою право на майбутнє. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Українська не всім далася легко. Рядки заучували на слух і записували по кілька дублів, але старався кожен. Приміром, екс-міністр оборони Майкл Феллон добився спеціального дозволу, щоб відзняти у внутрішньому дворі британського парламенту. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто у світі жити, поки живеш. Усе від зйомок на камеру і до монтажу відео – робота самих дипломатів. Кажуть, довелося на ходу вчитися, але результатом пишаються. Коли ми вже почали записувати, то в мене був лише один жаль, що Тарас Петрененко написав занадто короткий вірш, тому що настільки багато було бажаючих, що нам довелося навіть вибачатися і відмовляти. Але я вважаю, що це... Знаєте, той факт, що вони британські депутати настільки швидко погодилися це зробити і були такими привітними і по часу, і по місцю, це означає, що у нас надзвичайно багато друзів. Дійсно, у цьому ролику немає жодної випадкової людини. Кожен із учасників переймається долею України та намагається допомогти. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». І далі до подій на фронті. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Російські окупанти здійснили 13 обстрілів, гатили на всіх напрямах із гранатометів і кулеметів. В окремих випадках українські солдати відкривали вогонь у відповідь. На кількох ділянках працювали ворожі снайпери. Сьогодні у першій половині дня обстрілів зі сторони бойовиків на лінії розмежування не зафіксовано, так повідомили у нашому штабі. 27 систем залпового вогню «Град» зафіксувало ОБСЄ на двох полігонах в окупованій частині Донбасу. Розміщені вони з порушенням мінських домовленостей, про це йдеться у звіті місії. А неподалік Луганська спостерігачі побачили 6 самохідних гаубиць «Гвоздіка», 6 буксированих гаубиць «Жаба» і 6 протитанкових гармат «Рапіра». Окрім того, місія ОБСЄ виявила на окупованому Донбасі озброєння, розміщене за лініями відведення, але поза межами місць, виділених для зберігання озброєння. Прийди на суд та подивися в очі вбивці. Під таким гаслом біля стін Запорізького апеляційного суду сьогодні зібралися більше сотні людей. Тут мали розглядати справу стосовно зрадника Миколи Бутрименка, через дії якого ще 2014 року загинули 10 і були взяті в полон 5 спецпризначенців Збройних сил України. Що ж збурило громаду та ветеранів АТО, розкажуть наші кореспонденти. Зала Запорізького апеляційного суду затісна для всіх охочих потрапити на засідання. Сьогодні тут мали вирішити, що робити із Миколою Бутрименком, якого звинувачують у тероризмі. Та замість довічного ув'язнення суд першої інстанції дав 8 років. Лише за так зване фінансування тероризму. Вважаємо, що є підстави для перегляду вироку в частині виправдання Бутрименка по статті тероризму. Справа щодо Бутрименка стосується подій липня 2014-го. Тоді в боях під селищем Латишеве Донецької області були збиті українські літаки Су-25. В'ячеслав Зайцев брав участь у тих боях. Нас підтримували Су, наші штурмовики, вони відпрацьовували по їх позиціях теж і... Це був їхній перший виліт. Ми були біля кордону, за кордону, з російської території, їх було збито одночасно. На пошуки та порятунок
Льотчики відправили спецгрупу 19 бійців, та місцевий фермер Микола Бутрименко видав російським найманцям розташування українських захисників. Тоді в бою загинуло 10 наших військових, 5 вороги взяли в полон. Віталій – один із тих, хто вижив тоді і бачив, як Бутрименко привів бойовиків. До того ж, той сам був зі зброєю в руках. Затримали Бутрименка у 2016-му, коли той приїхав на підконтрольну Києву територію за пенсією. У нас було 19 чоловік, їх приїхало на нескольких КАМАЗах. Повної піхоти на БМП, БМД, і зі слов своїх побратимів я знав, що ще були танки. Разом із побратимами та родичами загиблих Віталій намагається оскаржити вирок щодо Миколи Бутрименка в апеляційному суді, адже вважають його вбивцею. Утім, сьогоднішнє засідання було коротким. Один із суддів взяв самовідвід. Він раніше працював у Донецькому апеляційному суді. Судді зараз працює з 2015 року, працює в Запорізькому апеляційному суді, але на непідконтрольній території залишилися жити його близькі родичі. Тому він переживає за їх життя і вважає, що краще заявити самовідвід. Тож засідання перенесли на невизначений термін, поки не буде призначено нового суддю. Ми маємо зараз тенденцію в країні, яка відпускає зрадників, а це звичайний зрадник, це людина, яка, через яку загинули бійці 3-го полку спецназу. Ветерани припускають, що апеляцію на вирок Бутрименку можуть затягувати. Наразі сам підсудний зараз відбуває покарання в Маріуполі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Продовжуємо випуски. Тепер до інших тем. Кладовище домашніх тварин збираються знести у Києві. Причина – багаторічні стихійні поховання на Русанівці. А вони заважають будівництву колектора. Господарів попросили перепоховати хатніх улюбленців, але це викликало обурення громадськості. В ситуації розбиралася Ольга Клюєва. В Олександрі на цьому стихійному кладовищі поховані 2 собаки. Про кожну з них вона може розповісти цілу історію. Ребенок очень его мой любил. И, в принципе, даже, вот знаете, он, когда учился ходить, он просто держался за его шерсть. Вообще, они очень дружили. Оголошення від комунальників про те, що у зв'язку з будівництвом колектора власників закликають самим провести ексгумацію і перепоховати тварин, з'явилось на початку серпня і викликало шок. Я позвонила в службу 1551 попросити допомоги, щоб мені допомогли перезахоронити наше животне. Мені там відказали, сказали, ищите все самі, своїми силами. Наразі нелегальне кладовище домашніх тварин на Русанівці нараховує понад 500 могил. Багато з них прикрашені справжніми пам'ятниками. Незважаючи на заборону, тут понад 20 років ховають чотирилапих. Водночас легальне кладовище для тварин з крематорієм, на який з 2003 року місто виділяє кошти, досі не побудували. На даний момент захоронюються животне повсемісно, скажімо так, не побоюсь цього слова, буквально під дитячими площадками, в парках. Государство, місцеві власті повинні, звісно, думати о том, щоб населення могло мати можливість придержуватися цих норм, не хоронити, де попало. КМДА кажуть, місце для поховання тварин облаштують, як тільки вирішать багаторічну проблему із земельною ділянкою. На вулиці Пухівській в нас заплановане будівництво кладовища для тварин. Там буде в складі колумбарій. Ми вже отримали дозвіл безпосередньо на переоформлення земельної ділянки. І я думаю, що все ж таки сесія відбудеться 12 вересня, і ми цей процес зрушимо. Для будівництва нового колектора потрібно знести понад 100 могил. Але в мерії пообіцяли, що не будуть примушувати власників розкопувати поховання власноруч. Ексгумацію проводитимуть фахівці. Рештки передадуть власникам. Щоправда, і вдруге поховати домашніх улюбленців легально не вдасться, адже нового кладовища для тварин потрібно чекати щонайменше 2 роки. Ольга Клюєва, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер. Далі про приємне. Курс продажу американської валюти в обмінниках сьогодні упав нижче психологічної позначки у 25 гривень. Американська валюта порівняно з вчорашнім днем здешевшила майже на 7 копійок і продається у столичних обмінниках по 25-26. Офіційний курс від НБУ – 25 гривень 4 копійки за долар США. У Нацбанку зміцнення нацвалюти пояснюють, зокрема, тривалим інтересом закордонних інвесторів до українських облігацій державної позики та цьогорічною врожайністю. За прогнозами аналітиків, долар може впасти і до 20, але для цього в Україні потрібно провести велику приватизацію та нарешті ж відкрити ринок землі.
Канада виступає проти повернення Росії до G7. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на джерело в канадському уряді. Раніше за долучення РФ до Великої сімки висловився президент США Дональд Трамп. Водночас лідери більшості країн-учасниць саміту заявили, що це може відбутися лише після того, як Москва виконає низку умов. Йдеться про деокупацію Криму та припинення збройної агресії на Донбасі. Те, що повернення Росії до клубу без вирішення українського питання було би помилкою, згодом визнав і президент Франції Еммануель Макрон. Саміт G7 стартує вже завтра у французькому Біарріці. Три дні місто патрулюватимуть понад 13 тисяч правоохоронців. Їх підтримуватимуть антитерористичні сили армії. Безрезультатно завершилося засідання Радбезу ООН у Нью-Йорку. Дипломати зібралися за ініціативи Москви та Пекіна, аби обговорити нещодавне випробування Сполученими Штатами нової крилатої ракети. Натомість виправдовуватися довелося Росії. Представник США при ООН Джонатан Коен зажадав інформації про загадковий вибух на полігоні під Северодвінськом в Архангельській області 8 серпня. Там загинули щонайменше 5 людей, до того ж зріс рівень радіації. У Кремлі так і не пояснили, які саме випробування відбувалися на полігоні. І нагадаємо, що відомо про це. 8 серпня під час випробувань ракетного двигуна на морському військовому полігоні, це за 30 кілометрів від Северодвінська, стався вибух. За даними міжнародних спостережних організацій, викид радіації міг призвести до утворення радіоактивної хмари, яка розповсюдилася на південь від точки вибуху. Зокрема, директор Міжнародної організації договору про всеосяжну заборону ядерної зброї оприлюднив в соцмережах результат комп'ютерного моделювання ймовірного руху хмари. На мапі видно, що заражене повітря могло накрити Крим та кілька інших українських регіонів. Утім, як повідомили в ДСНС, радіаційний фон в Україні не зазнав жодних змін. Надлишку радіонуклідів у пробах повітря не виявили. На інтерактивній мапі, не ті, що ви зараз бачите на екрані, а на сайті Єврокомісії офіційному, максимальний показник на території України зараз сягає 0,12 мікрозівертів за годину. І це нижче за верхню межу норми, яка становить 0,5 мікрозівертів за годину. США потерпають від серії кібератак. Уже півсотні міст атакували за допомогою вірусу здирника, і багатьом довелося відкуповуватися. Як діють хакери і чи можна від цього захиститися, з'ясував Дмитро Анопченко. Балтимор під Вашингтоном, Олбані в штаті Нью-Йорк, Ларедо у Техасі. Хакери атакують невеликі американські міста, де робота місцевих служб повністю залежить від справності їхніх комп'ютерних систем. А коштів на кіберзахист не так і багато. І виводять з ладу комп'ютери, які використовують місцеві мерії, суди, лікарні і навіть поліцейські відділення. Якщо атакований шпиталь, це без перебільшення питання життя і смерті, адже в комп'ютерах дані про пацієнтів, їх лікування, розклад операцій, рентгенівські знімки і томограми. Судові засідання теж скасовують. Документообіг весь електронний, якщо комп'ютер завис, жодну справу не заслухати. І постраждалих міст вже майже півсотні по всій Америці. У всіх цих випадках використовували один і той самий вірус-дирник. Місцеві чиновники приходять на роботу і бачать, що всі їхні комп'ютери заморожено, файли зашифровано, ну а на екранах одне і те саме попередження. Якщо не заплатите гроші протягом 24 годин, то всі дані будуть стерті. І платять у криптовалюті, щоб отримувача не знайти. Організатори цієї схеми вже заробили мільйони доларів. Наприклад, тільки влада містечка Лейк-Сіті у Флориді віддала хакерам 460 тисяч, зрозумівши, що самостійно боротися з вірусом їм буде ще дорожче. І це правда. У Балтиморі вирішили не платити викуп і найняти фахівців для видалення вірусу. Так ця робота обійшлася місту в 5 мільйонів доларів. В Атланті хакери вимагали 50 тисяч викупу, а відновити комп'ютерні системи самотужки для міської влади обійшлося би в 17 мільйонів. Ті гучні поодинокі випадки вже об'єднали в одну справу. Її розслідують і ФБР, і фахівці із боротьби із кіберзлочинністю. І за однією з версій, хакери, які здійснюють атаки по всій Америці, можуть перебувати у Східній Європі і конкретно у Росії. У всякому випадку про це свідчать IP-адреси, з яких здійснювалися атаки і які вони намагалися всіляко приховати.
А найбільша проблема, що якогось рецепта, як не стати новою жертвою кібершахраїв, силовики дати не можуть. А ще невідомо, в яких містах США комп'ютерні системи вже заражені цим вірусом. І він просто дрімає до моменту, поки кібераферисти не вирішать атакувати, вчергове паралізувавши роботу і вимагаючи гроші. У ФБР радять жодних переговорів зі здирниками, але часто жертви кібератак все ж воліють заплатити і намагаються зберігти ці випадки у таємниці, побоюючись за репутацію. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ланопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». І на цьому випуск завершено. Рівно о 20:00 не пропустіть випуск подробиць, його вже готують мої колеги. Я прощаюся з вами рівно на тиждень. Побачимося. На все добре.